До тернопільської чудотворної ікони Божої Матері молилися прихожани Кафедрального собору Різдва Христового Української автокефальної православної церкви, що на вулиці Руській, 22. Колись ікона зцілила багато людей, тож досі з вірою у її велику силу люди приходять зі своїми просьбами і кажуть, Матір Божа їм допомагає. Більше у сюжеті. Тернопільська чудотворна ікона Матері Божої зцілювала людей від усіляких недуг, хвороб серця, ніг, зору. В час Великого посту посиленої молитви благочестивих дітей і онуків, які знаходилися в домі Василя Маркевича в 1730 році, саме стало велике чудо, ікона замироточила. Після цього моменту, коли, зберігаючи її у храмі Чесного Житворящого Христа Господнього, що ми називаємо надставом, в роки світової першої війни було перенесено до цього кафедрального собору заради збереження цієї великої святині для українського народу. А за дивовижні зцілення, які творила ця ікона, люди, котрі видужували, символічно дякували Богородиці. Вони приносили воти, вилиті з цінних металів, руки, ноги, очі й серця – усе те, що вдалося вилікувати. Так, сьогодні ікона майже вся обвішана цими речами. У свято Божого тіла тернополяни прийшли до храму, щоб доторкнутися до чудотворної ікони, помолитися і попросити того, чого їм не вистачає. Віра є, і віра дає надію, і підтвердження, тому що вона дійсно зцілює, є і не одне підтвердження. Звичайно, я сподіваюся, що всі ті люди, які прийшли сьогодні сюди, вони також вірять. Що хочете попросити в ці ікони Боже? Здоров'я для родини, для мене, для дітей. Сила духу для нашої України, щоб справилися з проблемами і весь наш народ. Щоб ми всі були щасливі. І, звичайно ж, прийшли і ті парафіяни, які на власному досвіді переконалися, що ця ікона творить дива. Я щиро вірю, бо я сама на собі переконалася. У мене дитина хвора, інвалід з дитинства. І я завжди приклоняюся вже 30 років до тієї ікони. Вона мені допомагає хрест нести і дитинку мою зціляє помаленьку.